Другі половинки волинських обранців – часто успішні і публічні люди. Програма «Дорогі депутати Волинь» вирішила дізнатися про них більше. Дружина волинського нардепа Ігоря Гузя Оксана погодилась показати, як минає її робочий день. Розповіла, чим заробляє собі на життя, як розважається, які книги читає і як відпочиває. Вдалося попліткувати і про жіноцтво у парламенті. Привіт! Привіт! Хочемо побачити, як ти працюєш, як виглядає твоя робота і твій робочий день. Часто там преса каже, там дружина Ігоря Гузя заробила більше за нього. Тебе взагалі достає така от увага до твоєї персони? Якщо чесно, я знала, на що я йду, коли я виходила заміж. Так? Тобто я розуміла, що Ігор публічна людина, і в принципі я так само до того часу, як стала дружиною народного депутата, чи в принципі Ігоря, так само була сьогодні публічна. Тобто 4-го року я працювала в ПОРІ. Після цього так само створювала разом з Сашком Солонтаєм фундацію оригінальних ініціатив. Відповідно, з 14 років пластунка, тобто громадське життя, для мене не було ніколи новинкою. Тобто те, що ти можеш бути публічним, це не є страшно. Не страшно, коли тобі є що приховувати, коли ти публічний. Ти ніколи там не думала йти в політику, йти там на якісь вибори, навіть в ту ж Верховну Раду, бо дійсно ти ж людина доволі публічна. Ні. Я вважаю, що кожна людина має робити свою роботу якісно на тому місці, де вона має. Тобто для мене, от якраз я знайшла себе, цей проект, це ідеальна робота, про яку я, напевно, мріяла. Бо це з одного боку справді дотик до політики, це вплив на стратегії місцевого розвитку, це допомога місцевим громадам у їхньому розвитку, це дуже багато-багато всього іншого різного. Паралельно це і відрядження, і цікава робота з людьми, і це іноді, коли втомлюєшся відрядження, робота з документами в офісі, це знайомство з людьми по всій Україні і спілкування від найбіднішого селянина до губернатора. Тобто цей весь спектр роботи, ну, це дуже цікаво, і я не хотіла би її змінювати. Тобто для мене це те, де я можу бути корисна, і цього достатньо. Поки цього достатньо. А дивися, яка твоя думка, чому от в Верховній Раді все ж таки завжди більше чоловіків? Тобто, якщо чоловік чи жінка, вони ефективні на своєму місці, те, що я говорила раніше, то байдуже, яка стать. Якщо вони не ефективні, то теж байдуже, яка стать. По суті, кількість жінок в Верховній Раді нічого не говорить, окрім кількості жінок. Тобто від цього не збільшується законотворчість, від цього не міняється, не знаю, антураж Верховній Раді. Ну, може, хіба що більше буде гарних платів, хоча там помічників достатньо в гарних платях. Тобто, по суті, кількість жінок ні на що не впливає. Якщо людина вона працює, то їй байдуже, чи ти чоловік, чи жінка. От ти у нас львів'янка, так? Взагалі, от як ти потрапила сюди на Волинь? На Волинь я потрапила в день весілля. Я сюди приїхала з автобусом львівських родичів, які мене підтримували під ЗАГСом. Та, і потім вони мені виклали мої клунки, і тут я лишила. Вже Волинь тобі стала рідною? Чи все ж таки? Так, ні, звичайно, що стала рідною. Звичайно, що стала рідною. Більше того, мене батько з мене завжди жартує, що я вже оволинячилась, коли приїжджаю до Львова. І вже в мене, якщо спочатку в мене був львівський акцент, львівський говір, то вже зараз батьки особливо відчувають, що в мене вже є волинський акцент. Де ти взагалі надаєш перевагу відпочивати? Десь, можливо, якісь там, не знаю, закордонні курорти чи? Ні, насправді так сталося, що за ці роки ми відпочивали дуже мало. Хоча я планую, напевно, одну з перших таких найближчих, які я дуже хочу в поїздок, це в Єрусалим. Яку ти книгу останнє прочитала? Ти знаєш, я багато читаю психологію, ну насправді. І останнє, що ми з подругами читали, це ми були на вихідних на Світязі, і просто всі гортали Алан Піс, мова жестів, з картинками, і оце ми всі по черзі в голос, хтось заграє, хтось читає. Можна сказати, що це остання книга, яка була прочитана спільними зусиллями. Розкажи зараз коротенько, куди ми їдемо, що там буде? Ми їдемо в Ківерці, а потім в кожному районі ми вибираємо сільські ради, села, з якими ми працюємо. І таким чином в Ківерцівському районі таких села 4. Ці сільські ради, вони проходять дуже довгий етап, як ми називаємо це організаційного розвитку, тому що по факту ми в цих селах створюємо сільські громадські організації, в яких мінімум 40 людей, відповідно, ми проводимо дуже багато різних зборів, вчимо цих людей усього, тобто від моменту, як зареєструвати громадську організацію, і аж до моменту спільного стратегічного планування, навіщо їм це в громаді, і що таке, як свої якісь
сьогодні, це буде якраз саме така технічна робота, допомога громадам двом в підготовці таких документів. Є перелік з собою? А статути оце все маєте? Статут має перелік. Так, ви маєте. Область і район, коли ми приходимо, підписуємо з ними угоди, вони одразу погоджуються, що незалежно від того, яка буде громада і який буде об'єкт, вони дають це співфінансування. Це такі вимоги проєкту. У нас є дуже класний досвід громади Ізабельської сільської ради. Просто вони молодці, в них цей досвід найкращий виражений, тому ми завжди ставимо в приклад їх, хоча є дуже багато інших прикладів. Чи хочу спочатку сказати, хто такий він був. Ну і вони його вирішили документувати. Відповідно, домурували якусь частину ще маніпуляційної кімнати. Оце ви не бачиш, це ФАП, ось старий. Це не добудовують його. Це типу купили шафу, купили сумку на зброю, роли, він стіл, щось таке, такі міста. Дочитати якусь книжку або там не доробити те, що мені не подобається, це насправді велика розкіш. Не робити те, що тобі не подобається. В книжках так само, тобто не читати те, що тобі не сподобається. Чи є в тебе якесь хобі, захоплення, чи можливо ти, от Ігор Гузь там перепливає озера, да? А чи є в тебе якась така мулька? Я малюю. Я вчусь малювати маслом, наванійними фарбами, не як вчусь. Намагаюся по книжці десь розібратися, як тримати пензлик в правій руці. Минулого року мені пощастило, в мене був дуже класний майстер-клас в вірменського художника Рема Манукяна, який жив в Луцьку кілька років. Я просто безмежно щаслива, що я попала на цей майстер-клас в нього, тому що порівняно з нашими луцькими художниками він дуже любить колір. І оце картини, які насичені кольором, кольорують. Він мене дуже класно навчив, пояснив, як це робити. І я зараз спробую щось таке сама малювати. І більше того, я зараз спробую малювати ікону. Мені у Львові львівський єпископ дав благословення на малювання ікони. Тобто, що це навіть не просто так, це справді десь воно теж назріло зсередини. Та теж це для мене такий дуже відповідальний крок. І я зараз, поки її малюю, то відповідно нічого іншого не малюю, тільки хочу зосередитися саме на ній. Ну, дякую тобі за розмову, відвертість і те, що взяла нас з собою у дорогу. Це близька дорога, так що можемо їхати ще кудись далі. Тобто Ківерці – це достатньо близький район, ми працюємо у всій області. Дуже дякую за запрошення, дуже приємно, сподіваюся. У нас всіх все буде добре, скоро в Україні настане мир. Ми переможемо і зможемо вже говорити про спокійніше, про дискотеки, а не про щось таке страшне.